Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун. Сурдопереклад Надія Коцовська. Дивіться у випуску. У Тернополі перенесли пішохідний перехід на вулиці Руській, що поблизу перехрестя вулиць Коперника та Січових Стрільців. Як для мене, то не добре. Я інвалід з палкою, мені треба ходити, наприклад, як тут закрито йти аж туди. Понад 500 осіб за 10 днів долучилися до благодійної акції «Казковий автомобіль». Вони продають диски з аудіоказками, щоб придбати автомобіль для Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Діти заробляють самі на свій автомобіль. Своєю працею вони озвучили казки. Тепер цей диск розкуповують, слухають їх казки. Свято ялинки організували в Тернополі для 450 дітей із соціально незахищених сімей. Їм у драмтеатрі показали виставу «Троє поросят». В дитинстві я читав цю казку, для мене було цікаво. І тепер я прийшов сюди подивитися, щоб, як це буде в реалі виглядати. У Тернополі перенесли пішохідний перехід на вулиці Руській, що поблизу перехрестя вулиць Коперника та Січових Стрільців. Це зробили для того, щоб зменшити кількість дорожньо-транспортних пригод на цій ділянці, розповів заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. Більше про це у сюжеті. Це перехрестя вулиця Руська та Коперника. Робітники встановлюють турнікет з обмежувачем. Забор варимо, пішохідний перехід закриваємо. Люди привикли, вони тут живуть, привикли по тому пішоході ходити. І вони от не можуть без цього. От ми там загородили, вони переходять до автобусів. Як для мене, то не добре. Я інвалід з палкою, мені треба ходити, наприклад, як тут закрито йти аж сюди і вертатися сюди до зупинки, то трошки. Трошки накладно. Бо я тут недалеко працюю і знала, що перенесли пішохід. Можливо, тернополяни привикли сюди переходити. Не знаю, не можу сказати, чи це добре, чи це погано. Заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства, благоустрою та екології Тернополя Андрій Дроздовський каже. Зв'язку з тим, що там ставалися часті дорожньо-транспортні пригоди за участю пішоходів, в зв'язку з тим, що розташування існуючих пішохідних переходів мішало руху транспорту і пішоходи попадали, скажімо так, при повороті транспорту з Коперника на вулиці Руської, попадали під, скажімо, конфлікт виникав пішохода з автомобілем. Тому ми перенесли цей пішохідний перехід в сторону зупинки по вулиці Руській і перенесли вглиб вулиці Коперника існуючий пішохідний перехід. Також ми плануємо ще перенести пішохідний перехід по вулиці Січових Стрільців в сторону воєнкомату. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, цього року на пішохідному переході, який перенесли, сталося 3 аварії, під час яких травмувалися 3 людей, повідомила речниця патрульної поліції області Катерина Басалига. Одна з цих аварій була 28 травня цього року. Тоді водійка автомобіля «Тойота» наїхала на 86-річного пішохода. На цих кадрах з камер відеоспостереження ви бачите, як сталася ця дорожньо-транспортна пригода. Як повідомила речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич, також пішохідні переходи в Тернополі закрили на вулиці Крушельницької поблизу Двоаркового мосту та на вулиці Пирогова нижче театру актора та ляльки. Нові переходи зробили на вулиці Бережанській поблизу ресторану, на вулицях Курбаса, Дубовецький, Монастирського та Коновальця. Також облаштували турнікетне огородження на вулицях Богдана Хмельницького та братів Бойчуків. Понад 500 осіб долучилися до благодійної акції «Казковий автомобіль» за 10 днів. Це акція «Естафета». Її ідея полягає в тому, щоб продати диски з аудіоказками, а за зібрані кошти купити спеціалізоване авто для перевезення дітей з інвалідністю.
Цей автомобіль передадуть обласному навчально-реабілітаційному центру. Учні цього центру й озвучували казки. Тернополянка Олена Мудра сьогодні придбала диск із казками. Розповідає, чому долучилася до акції. Інакших варіантів нема, тільки доєднатися до тої акції, тому що ми допомагаємо усім містом, ті люди, які доєднаються, куплять ось цей диск за 100 гривень, чи перерахують гроші на відповідний рахунок, долучаються до того, щоб діти придбали собі автомобіль. Діти заробляють самі на свій автомобіль. Своєю працею вони озвучили казки, тепер цей диск розкуповують, слухають їх казки і відповідно допомагають їм купити автомобіль. Естафету передала своїм знайомим із хештегом «Казковий автомобіль» на Фейсбуці. Купила диск, сфотографувалася з ним, виставила його на Фейсбук і передала трьом людям. Вибрала родину Христини Белінської, її чоловіка Михайла Старотюка і її маму Дані Белінської. Так що вони будуть наступні, хто будуть купувати диски і передавати естафету. Ініціювали акцію Тернопільський благодійний фонд «Єднання поколінь» і тернополянин Олег Нитка. Голова благодійного фонду Леонід Бицюра каже, диски з казками продовжують випускати. Їх випустять стільки, щоб вистачило на купівлю автомобіля. Цей диск є дуже унікальний, оскільки діти записали своїми голосами аудіоказки шести тернопільських письменників. І ми започаткували таку благодійну акцію «Естафету» передачі на по збору коштів на казковий автомобіль. Гарна акція, і саме цікавіше те, що цей казковий автомобіль буде брендовано власне в таких казкових персонажах. Він буде тематичний. У Тернопільському обласному навчально-реабілітаційному центрі навчаються 158 дітей з вадами опорно-рухового апарату. 30 з них пересуваються на інвалідних візках, повідомила директорка цього навчального закладу Ірина Король. Більше про акцію «Казковий автомобіль» дивіться о 20:30. Свято ялинки організували в Тернополі для 450 дітей із соціально незахищених сімей. Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей та діти учасників російсько-української війни. Їм сьогодні у Тернопільському драмтеатрі показали виставу «Троє поросят». Бачила її й наша кореспондентка Марія Котенко. Десятирічного Дениса Валяша на свято ялинки привела мама Мар'яна Валяш. Вона працює у Тернопільській військовій службі правопорядку. Хлопець розповідає, чому прийшов до театру. В дитинстві я читав цю казку, для мене було цікаво. І тепер я прийшов сюди подивитися, щоб, як це буде в реалі виглядати. Зараз відбуваються танці, вовки, троє поросят. Ну, тікають, ховаються, це все, це дуже цікаво. Тернопільські актори грають казку «Троє поросят». Її тривалість – 1 година 15 хвилин. Нам нічого робить. Мій друг собі пошукає бабука. Он на полі пшеницю зібрали, а солома залишилася. Побудую я соломи. Світлана Лесик привезла із Борщівського району 20 дітей. У нас в районі взагалі 20 дітей є сиріт і позбавлені батьківського піклування. Дітки будуть дуже задоволені, бо вони дуже чекали цієї зустрічі і дуже хотіли поїхати в театр. Після того ми хочемо їм організувати трошки похід по місту. Ці діти вперше в театрі. Навіть деякі діти вперше в Тернополі. Свято ялинки для дітей в області відбувається 13-й рік. Організували цей захід працівники відділу сім'ї та молоді облдержадміністрації. Про це повідомив начальник цього відділу Ігор Чорний. У нас, якщо взяти соціально захищені категорії, чи там діти, які мають певні пільги, у нас є понад 62 тисячі таких дітей, що підпадають під ці категорії. Звичайно, 100% всіх охопити цим не можна, ну, але ми стараємося по максимуму таких дітей задіювати до різноманітних свят, а також під час оздоровчого сезону десь їх оздоровити, тобто реалізувати ті пільги, на які вони мають право. Після перегляду вистави діти отримали солодощі та фотографувалися у театральній фотозоні. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. У 2019 році за кошти обласного та державного бюджетів оздоровили 2000 дітей пільгових категорій. Близько сотні дітей учасників російсько-української війни відпочивали за кордоном, розповів Ігор Чорний. За його словами, протягом року для 5000 дітей цих категорій організували 20 благодійних акцій та святкових заходів.
почесним громадянином Тернопільської області став біатлоніст, чемпіон світу Дмитро Підручний. Посвідчення, нагрудний знак та понад 30 тисяч гривень вручив спортсменові голова обласної ради Віктор Овчарук. Сьогодні наші кореспонденти поспілкувалися з Дмитром Підручним. Він розповів, що означає для нього ця відзнака та біатлон. Це почесна нагорода для мене, велика честь, що мене відзначили нею і горжуся цим. Кожна гонка по-своєму складна і немає там, що якась простіша. Але з улюблених, звичайно, в мене контактні гонки, це там естафета, масстарт, переслідування. Такі гонки, коли ти борешся тут і зараз з суперниками. Конкретних там медальних планів чи щось такого не ставлю. Буде все залежати від підготовки, як зможемо підвести себе до головних стартів сезону. Також Дмитро Підручний розповів, що 29 грудня в Німеччині візьме участь у любительській різдвяній гонці. Туди він вирушить завтра. Нагадаю, відзнаку почесний громадянин Тернопільської області заснували 15 жовтня 2015 року на сесії Тернопільської обласної ради з ініціативи тодішнього голови облради Василя Хомінця. З того часу відзнаку присвоєно Ярославу Баранцю, Володимиру Стаюрі та посмертно п'яти героям Небесної Сотні – Назару Войтовичу, Устиму Голоднюку, Олександру Капіносу, Василю Мойсею та Ігорю Костенку, повідомив Віктор Овчарук. Близько 40 осіб, які допомагали організовувати спортивні заходи в обласному центрі, відзначили в Тернополі. Це волонтери, меценати та представники засобів масової інформації. Сьогодні їм вручили кубки та подяки. Нагородження відбулося в сесійній залі Тернопільської міськради. Захід організував міський центр фізичного здоров'я населення, розповіла директорка цього центру Галина Федорович. Вже не вперше ми нагороджуємо наших партнерів та спонсорів, які допомагають нам проведення спортивно-масових заходів в місті Тернополі. Власне, вони долучаються як фінансово, так і подарунками різноманітними, так і загалом підтримкою в проведенні спортивних заходів. Власне, в нас є близько 25 в нас компаній, які нам допомагають. В тому числі в нас ще є 10 волонтерів, які практично допомагають нас на всіх заходах і допомагають нам у проведенні. Загалом 34 наших партнера, лауреата, назвемо так, ось серед них і компанії, і особисто люди. За словами Галини Федорович, цього року в Тернополі Центр фізичного здоров'я населення провів 150 спортивних заходів. До них залучили майже 16 тисяч тернополян. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 20:30. Далі в ефірі «Тема дня». Не перемикайте.